Heute schon der Platz. Кто там фоткал еще? This is a very, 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 maybe I'd say the most special event of my life. Все, це най-най-най, я скажу так, це найособливіший момент в моєму житті. To be here such a short time and receive all this love. Я так мало серед вас побув, але отримувати стільки любові від вас. It certainly wasn't planned when I came here to find such Це точно те, що я не планував, коли я думав, що я приїду сюди, що я отримую тут. And you're all very dear to me. Ви дуже всі дорогі для мене. And I'm very thankful to God that I got to meet you all. І я дуже вдячний Богу, що я зміг познайомитись з вами, що ви так приймаєте мене. Blows me away. This blows me away. Це мене просто зараз розриває. Масіє, Джонатан, він завжди хотів всіх пригощати. Джонатан, він купував їжу, готував їжу, замовляв їжу. Ось, тому тут залишили ще бутерброди, і ми там ще трошки піц дозамовили. Тому на честь Джонатана пригощайтеся піцею. In the honor of Jonathan,